Всім привіт! Мене звати Богдан Кравчук, а це дайджест новин плюс-мінус на каналі InPoland.net.pl. Сьогодні ми будемо розбирати все ж таки, що сталося в цій Польщі протягом тижня. Тож, поїхали! То що ж таке Боже тіло? Це свято, яке обходиться католиками і завжди в четвер. Це є рухоме свято. Рухоме, бо дата святкування змінюється щороку. Але завжди воно є цікавим, варто піти подивитися на нього і подивитися, як люди його обходять. Тож, що ж відбувається? Люди сходяться на месу, проводяться процесії центрами міста і, ну, і обов'язково має бути святковий стіл. Тож, не забувайте, що це свято дуже важливе для католиків і особливо для наших друзів-поляків, тому варто теж пам'ятати, що в ці дні магазини не будуть працювати. І це для когось є плюс, для когось мінус. Звісно, для українців зрозуміло. Закупіться продуктами перед тим і йдіть святкувати разом з своїми польськими друзями цей день. Також рекомендовано взяти собі вихідний на наступний день, тому що це буде четвер, п'ятниця, субота, неділя, і ви відпочинете спокійно і проведете собі час вільний з родиною та друзями, або просто своє дозвілля. П'ятирічний громадянин Польщі безкоштовно ходив протягом цілого року з вересня 22-го по безкоштовні кебаби до певного закладу. Після того, як він постійно ходив, погрожуючи власникам, що щось він там їм зробить, ну то йому мусили віддавати ці безкоштовні харчі, можна так сказати, за свій рахунок. Діло дійшло до поліції, тож підпишіться на цей канал, якщо ви не знали цієї новини, бо я її навмисно прочитав саме власне для тебе. То що ж в банках? Тепер банки мають свою власну процедуру, якою вони перевірятимуть, чи сплатили ви кредит вчасно. Якщо ні, тоді банки, на жаль, не зможуть вам видати або інші спілки кредит. Або ви не зможете продати, або вам продати цей кредит, або звернутися в суд, або ще щось. Тому банкам дуже важливо, аби ви повертали кредит вчасно. Бо вони зараз будуть звітувати перед такою організацією, яка називається польською БІК, українською БКІ. Що означає БКІ? БКІ – це Бюро інформації кредитів. Увага! Клієнт не матиме змоги скористатись кредитом у банків чи інших подібних спілок тільки коли кредит буде прострочено більше, ніж на 180 днів. Якось так. Тому не забувайте сплачувати кредити вчасно. А тепер до питань зброї для України. Українська і польські військові компанії, які виробляють зброю, напевно, ви чули про популярні пьоруни, які виробляються на фабриці Мешко, або ж Меско, є така фірма, то разом вони тепер будуть виробляти снаряди калібру 125 для України, для того, аби збивати ці Су-34 російські, і це не може не радувати, тому що буде більше рухливості. Уточнюючи, на Свято-Кшиському заводі і також в Україні на інших фабриках будуть вироблятися ці танкові боєприпаси. Тож, співпраця триває. Це будуть великі танкові боєприпаси, які такі от величезні корови, які будуть поражати російські Су-34. Це не може не радувати, тому що буде більше перемог, і Україна буде незалежна, вільна і розвиваючоюся європейською країною, якою ми хочемо її бачити. Жовто-блакитні наші прапори, ми не переможні шаблі до гори, буде Україна вільна, буде ненька самостійна, ей-ей! На ножі! Представник польської пошти зателефонував українцеві, попередив його про те, що в посилці, яка йому йде, знаходиться бомба.
українець був в шоці, був наляканий і не знав, що робити, тож він зателефонував в поліцію. І там вони провели певні дії, аби зупинити цей вантаж і перевірити швидко його. Внаслідок обшуків виявилося, що бомби немає, а це був жарт. Тому жартівника посадили на 8 років в тюрму. Підпишіться на наш канал, тому що ця новина була цікава, бо ви її точно не знали. То що ж, з працедавцями. З 23 травня працедавці... Роботодавці. Мусять вказувати деякі речі в свідоцтві про працю. А саме, вільні дні, як поляки кажуть, урлоп, це означає відпустка. Можемо навіть так розділити собі. Дивіться. 2 дні відпустки, якщо стався якийсь форс-мажор. 5 днів відпустки після догляду, коли закінчилася праця. І 24 дні, не більше, на рік, дистанційної роботи. Тож це не може не радувати. Ха-ха-ха! Варто завжди бути відвертими зі своїми працедавцями і працівниками. Тому, власне, і був створений цей закон. Не варто дивуватися, просто треба прийняти все як факт і йти далі. Тепер кожен матиме певні якісь задокументовані дні вільні, які він має провести для себе. І, наприклад, шеф має вам сплатити... або не сплатити, бо це залежить від теж керівництва, ваші вільні дні, коли ви не прийшли. А якщо ви не йдете на вихідні, то шеф мусить вам заплатити за дні, які ви працювали. А на цьому у нас все. Тож підписуйтеся на цей канал, ставте вподобайку. Ось таку величезну вподобайку постав, будь ласка, під цим відео. Отак, будь ласка, постав. Постав дзвіночок, бийте свій свободи, це обов'язково. Поширюйте між своїми друзями, адже нам важливо, щоб нас багато дивилося людей. Тільки заради вас. І тільки для вас ми робимо ці відео. Тож слава Україні, і Україна переможе! До наступної зустрічі!